Перетягування линви, змагання туристсько-спортивна смуга перешкод, стрільба та надання домедичної допомоги. У селі Великий Раковець Білківської громади відбулися змагання патріотичної гри «Сокіл Джура». Сьогодні в нас проходить перша всеукраїнська патріотична гра «Сокіл Джура» із патріотичним вихованням молоді. Проходять різні змагання, як ви бачите, там гранату кидають, там різні військові нахили. «Сокіл Джура» – це не лише гра, а ціла комплексна система національно-патріотичного виховання учнівської молоді в Україні. Конкурси у нас є тут різноманітні, декілька видів. Один із головних таких видів – це був у нас у актовому залі, де проявили свою творчість учні. Далі у нас тут на стадіоні проходять конкурс кидання гранати, медичні вправи, перенос потерпілого, стройова підготовка. У конкурсі взяли участь 8 шкіл громади, учні 9-11 класів. Організатори змагань кажуть, такі заходи проводити серед школярів необхідно. Дуже важливо, щоб діти уже із юних років виростали патріотами та знали історію своєї країни. Учні дуже активно і з великим бажанням готувалися до цих змагань, адже змагання виховують у них мужність, патріотизм, національну свідомість. Учні з великим задоволенням, з великою охотою хотіли готуватися до цих змагань. Вчитися захищати державу, незалежність з маленьких дітей, які вже на даний час, вже це покоління вже, напевно, інше. Вони вже налаштовані зовсім на іншу позицію. На заході були присутні військовослужбовці та ветерани. Патріотичне виховання наразі у пріоритеті, зауважив Іван Микита. Дуже переповнює емоціями. Я впевнений, що наші хлопці, мої побратими, наші побратими на фронті будуть знати, що є в нас тут такий тил, надійний тил, який допомагає їм там воювати. Сильні духом, непереможні, раді за них, разом до перемоги. Учні закладів освіти з задоволенням прийняли участь у заході. Кажуть, що такі ігри можуть виховати з молоді справжніх патріотів. Готувалися ми до цього змагання дуже плідно, десь за місяць. Підготовка проходила добре, на початку було важко, але тепер ми вже добре підготувалися і ось в цьому змагані ми перше місце в окрісті. Ми дуже довго готувалися до них, десь місяці два, і я дуже чекала цей день, тому я дуже рада. У військово-патріотичній грі переміг рій Білківського ліцею. Вже невдовзі учні представлятимуть громаду у другому етапі змагань.